Час новин на каналі ТТБ. У студії працює Марія Котенко. Про головні події дня дивіться далі. У селі Дзвиняч Залічицького району відкрили асфальтний завод, який працюватиме на альтернативних джерелах палива. Обладнання на майже 40 тисяч гривень подарували обласній дитячій лікарні. Два місяці ініціативна група людей працювала у вільний час для того, щоб допомогти дітям. Дві маршрутки зіткнулися у Шумському районі. Десяток людей госпіталізували. Результати жнив, ціни на житлово-комунальні тарифи та прийняття нового збалансованого держбюджету на наступний рік – такі проблеми обговорювали на черговому засіданні уряду. За попередніми підрахунками, кількість зернових цьогоріч значно збільшилася. Наразі вже зібрано понад 30 мільйонів тонн урожаю. Тож Микола Азаров зауважив, ціни на хліб залишатимуться стабільними. Втім, нагальними залишаються питання транспортування та експорту. Про ці та інші актуальні проблеми, які обговорювали урядовці, далі у сюжеті. Цьогорічний рясний врожай зернових гарантує стабільність цін на хліб. Про це заявив прем'єр Микола Азаров під час засідання Кабінету міністрів. На сьогодні вже зібрано 30 мільйонів тонн зерна. Експерти запевняють, цьогорічний врожай повністю покриє потреби внутрішнього ринку. Більше того, половину доправлять на експорт. Усього очікується понад 57 мільйонів тонн, що на 11 мільйонів більше, ніж торік. Та невирішеною залишається проблема транспортування зерна. Кабмін хоче максимально скоротити витрати учасників ринку. Міністерство доходів і зборів ініціювало таку процедуру видачі сертифікату виробника, яка вимагає численних довідок та погоджень. Це абсолютно зайва перепона. Є інші гальми в логістичному оцегу. Їх треба негайно прибрати. Уряд створив міжвідомчу комісію, яка оперативно розглядає питання спрощення транспортування зерна. Доручаю Міністерству економічного розвитку і торгівлі, яке координує діяльність цієї комісії, разом з Міністерством доходів і зборів, Міністерством інфраструктури, Міністерством аграрної політики і продовольства протягом тижня розробити і подати на розгляд уряду комплексний механізм спрощення логістики і зменшення витрат на ринку зерна. Посилити контроль над імпортною м'ясною продукцією та виключити поставки на український ринок неякісної сировини доручив профільним відомствам Микола Азаров. Голова уряду наголошує, потрібно постійно контролювати дотримання держстандартів при виготовленні м'ясної продукції. Наразі завдяки розширенню кормової бази для України відкриваються хороші перспективи збільшення експорту м'яса та м'ясопродуктів, підкреслив Микола Азаров. Доручає негайно проаналізувати баланс виробництва і споживання яловичини. Що виробляють м'ясні вироби? Із дешевих імпортних субпродуктів? Звідки вони приходять? Якої якості? Ми не дозволимо скидати в Україну те, від чого відмовляються Євросоюз або Росія. Все треба ретельно перевірити. МінАПК спільно з Міндоходів повинні посилити контроль за імпортом м'яса. Уряд має вирішити питання необґрунтованого підвищення тарифів житлово-комунальних послуг у регіонах. За словами Миколи Азарова, спроби підвищити ціни на водопостачання та водовідведення є необґрунтованими. Саме тому глава уряду наголошує, такі проблеми вирішуватимуться радикально, аж до звільнення чиновників місцевого рівня. Вже до початку опалювального сезону буде створена єдина координатна сітка вартості комунальних послуг. Вона допоможе підтримувати стабільність цін. А вже 21 серпня уряд має розглянути перший проект держбюджету на наступний рік. В першу чергу бюджет має бути спрямований на підтримку вітчизняного виробника, наголошує Микола Азаров. Ми зобов'язані розробити і вчасно прийняти збалансований бюджет. Макроекономічна стабільність – це головне досягнення уряду протягом 3 років роботи. Саме вона дозволяла нам забезпечувати збільшення соціальних стандартів та економічний розвиток на тлі економічної і соціальної кризи в ряді сусідніх країн. Зазначу, що це підтверджується і динамікою першого півріччя поточного року. Оборот роздрібної торгівлі збільшився понад 11%. Під впливом зростання реальної заробітної плати на 10%.
Сезон відпочинку на завершальному етапі. В уряді підбивають підсумки цьогорічного туристичного сезону. Розповідають, показники задовільні. Втім, Кабінет міністрів до 2022 року планує збільшити їх до 50 мільйонів осіб. Головне – покращити сервіс та ефективно використовувати курортний потенціал, зазначає Олександр Вілкул. В рейтинге привлекательных туристических направлений Киев занял первое место в Европе и третье место в мире. К 2022 году количество рабочих мест в отрасли планируется увеличить в 2,5 раза до 1 миллиона человек. Очень важно влияние на ВВП. Також Олександр Вілкул наголосив на необхідності запрошувати спеціалістів за кордону для навчання українського персоналу. Нагадаємо, у міжнародному туристичному рейтингу Україна опинилася на 85-му місці. Зокрема, європейським туристам до вподоби мальовнича природа Кримського півострову, Карпат та старе місто Львів. Екологічної катастрофи немає і не буде. Виток аміаку, що стався у вівторок під час ремонтних робіт у непрацюючому цеху Горлівського заводу «Стирол», не несе загрозу населенню та довкіллю. Про це заявили голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький та власник підприємства Дмитро Фірташ. На місці події працював оперативний штаб під головуванням віце-прем'єр-міністра Юрія Бойка. Соціальні питання вирішує міністр соціальної політики України Наталія Королевська. П'ятеро людей загинули та ще 24 знаходяться в лікарнях Донецька та Горлівки внаслідок витоку аміаку на горлівському концерні «Стирол». У цеху, що знаходився на капремонті через утворення тріщини, в аміакопроводі стався виток небезпечної концентрованої рідини. П'ятеро загиблих мали усі засоби безпеки, але, на жаль, не мали навіть шансу на порятунок. Вони просто не встигли одягти протигази. Что касается остальных людей, которые находились непосредственно в зоне, вот они практически в зоне поражения, они вот фактически сегодня все в больнице. Сейчас задача у нас, у власти, у предприятия, мы сейчас должны позаботиться о здоровье живых и помочь семьям погибшим и проститься по-человечески и в дальнейшем помочь, не оставить их. Без внимания, без материальной поддержки. Аварія на Горлівському хімічному концерні сталася в день 6 серпня, а вже вночі тут працював оперативний штаб на чолі з віце-прем'єром Юрієм Бойком. Це одна з найтяжких аварій, які відбувалися в останнє час в хімічній отраслі. Буде перевірено, во-первых, соответствие проведених ремонтних робот на газопроводі, діагностики і перевірка самого газопроводу по тому участку, який підвергся розриву. Органи прокуратури відкрили кримінальне провадження за недотримання правил безпеки. Винним, якщо вони будуть знайдені, загрожує до 8 років ув'язнення. Слідством висунуто та перевіряється ряд версій. Зокрема, подія сталася внаслідок, перше, порушення правил експлуатації та утримання обладнання. Друге, внаслідок недбалості обслуговуючого персоналу. Третє, порушення правил безпеки, у тому числі при проведенні ремонтних робіт. Про остаточні причини трагедії говорити зарано, але керівництво підприємства вже робить певні висновки. Уже понятно, что надо делать выводы, надо делать определенные заключения, надо менять инструкции, усиливать их. Почему? Потому что предприятия имеют возраст, они имеют свою ситуацию, и этим надо заниматься. Хотя, в принципе, я могу сказать, что с одной стороны, я должен коллективу сказать большое-большое спасибо, потому что они своими силами, без никого, практически в 30-40 минутах справились со всей проблемой, которая была. Не дали создать никакой, скажем, техногенной и никакой другой проблемы. Додамо, що на думку власника концерну, людський фактор тут майже виключений, адже сам трубопровід доволі старий. За документами, він має проходити перевірку у наступному році, а ділянка, на якій стався викид аміаку, взагалі не проходила останню перевірку. Екологи ж у свою чергу розвінчали тривожність мешканців міста. Довкіллю Горлівки ніщо не загрожує. За даними СЕС, перевищення гранично допустимих концентрацій аміаку в атмосферному повітрі не встановлено. Голова обласної держадміністрації Валентин Хоптян у Заліщицькому районі приймав громадян. Серед питань, з якими зверталися до керівника краю жителі району – працевлаштування, ремонт сільських доріг, матеріальна допомога на лікування, встановлення групи інвалідності.
Президент чіткі орієнтири поставив завдання, що влада має йти до людей, а не люди до влади. І це правильно. Тому, звичайно, розпочинаючи діалог з країною, ви знаєте, що до Віктора Федоровича, до нашого президента, звернулися 63 громадяни нашої області з проханнями. Хочу сказати, що в основному це були питання, пов'язані 27 земельні, де вони на сьогоднішній день практично всі вирішені, плюс допомога людям, яким потрібна сьогодні, це багатодітні, як правило, сім'ї. Це сім'ї, які, скажуть, сьогодні мінімальна заробітна плата, потрібно лікуватися. У селі Дзвиняч Заліщицького району відкрили асфальтний завод, який працюватиме на альтернативних джерелах палива. Діяльність підприємства дасть можливість поліпшити дороги Тернопільщини, сподівається влада. Асфальтний завод на альтернативних джерелах палива необхідний Тернопільщині, каже голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Заліщицький завод не споживатиме газу, а працюватиме на деревині та вугіллі. Тому виробництво асфальту стане менш затратним. У минулому році ми асфальт возили із Волині і з Чернівецької області. Я думаю, що вже в цьому році ми не будемо асфальт заводити з інших областей. Це і, знову ж таки, і робочі місця, це і бригади, які сьогодні працюють. Це, знову ж таки, думаю, що це питання якості, тому що свої мусять працювати, якість давати з тим, щоб ми завтра не шукали десь в іншому місці. Так що думаю, що це пішли шляхом, поки от ми кооперуємо ті кошти, які є по сільських радах. Далі ми будемо це робити в інших районах, тому що в минулому році, на жаль, не всі сільські ради освоїли ті кошти, які були виділені державою на ремонт доріг. Заліщицький завод вироблятиме до 500 тонн асфальту за 24 години та працюватиме цілодобово. Зробили перший завод на Україні, який працює не на газі, а працює на альтернативному паливі і на дровах. Що це нам дає? Якщо ми купуємо газ з Росії, газ отримали, заплатили і гроші пішли в Росію. А це робочі місця для наших людей. Це получають роботу лісники, працівники, шофери і задіяно маса людей. Якщо говорити про завод, цей завод є 40 тонн асфальту в годину. Сутки він може дати, якщо буде круглодобово робити, ну, в середньому це 500 тонн в сутки. Голова Заліщицької райдержадміністрації Олег Барчук сподівається, що асфальт новоствореного заводу використовуватимуть через кілька тижнів. Спочатку ремонтуватимуть дороги у Заліщицькому районі, потім в області. Підсумки роботи установ і організацій системи соціального захисту населення у першому півріччі, надання соціальних допомог і субсидій інвалідам, ветеранам і одиноким громадянам обговорили на засіданні колегії в облдержадміністрації, продовжує Світлана Лазорик. Давно не секрет, що в Тернопільській області найнижчі зарплати. Так, середня платня одного штатного працівника – 2271 гривня. Найменше люди отримають у Збаразькому, Монастириському, Підгаєцькому, Лановецькому та Козівському районах. Незважаючи на низькі зарплати, деякі підприємства їх ще й не виплачують. Тому заборгованість цьогоріч зросла на 2 мільйони гривень, зазначає заступник начальника управління моніторингу та організаційної роботи Володимир Скалько. Найбільша питома вага заборгованості – це 58% або 5,2 мільйона гривень припадає на 10 економічно активних підприємств. З них 3 державні підприємства – це ДП «Санаторій Збруч», Гусятинський район – 1,5 мільйона гривень, Тернопільське державне науково-технічне підприємство «Промінь» – 700 тисяч гривень, другий ремонтний завод засобів зв'язку «Бережанський район» – 330 тисяч гривень, одне комунальне підприємство – фірма «Тернопіль Авіаавтотранс», Тернопільський район – 2,1 мільйон гривень, та 6 підприємств органів місцевого самоврядування, філій та установ державних організацій. Це Гусятинський, Бережанський, райавтодори, рятувальна водолазна служба, Гнильчицька сільська рада Підгаєцького району, МКП «Комунальник» Підволочиського району. А от на підприємствах-банкрутах борг і зарплати навпаки зменшився. Тішить, що є райони, в яких відсутні такі борги, каже директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Богдана Олексишин. Це Бучицький, Заліщицький, Теребулянський, Чортківський, Шумський.
І я прошу всі інші райони, які я не назвала, значить, у них є борги по заробітній платі активних, неактивних і підприємствах банкрутах. Особливо великі борги по активних підприємствах спостерігаються в Тернопільському районі. Це Тернопільське обласне комунальне підприємство «Тернопільавіатранс». І якщо подивитися згідно моніторингу, який проводиться управліннями соціального захисту району і департаментом, то борг з початку року значно зріс, більше як на 300 тисяч. Нині в області 8387 родин отримують державну соціальну допомогу, як малозабезпечені сім'ї. Цьогоріч їм нарахували майже 98 мільйонів гривень, що вдвічі більше, ніж торік, зазначає начальник управління соціальних гарантій департаменту Володимир Івахов. Середній розмір цієї допомоги у малозабезпечених багатодітних сім'ях зріс на 726 гривень і становить 2384 гривні. Державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам одержувало 12,1 тисячі осіб, в тому числі дітей-інвалідів до 18 років – 4,3 тисячі. Здійснено нарахування на суму 78,3 мільйона гривень. З 28 липня зросла допомога особам, які доглядають за дитиною-інвалідом, каже начальник управління соціальних гарантій департаменту Володимир Івахов. Звертаю вашу увагу, що 4 липня 2013 року Верховною Радою України прийнято закон про внесення змін до статті 3 Закону України про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, який набув чинності з 28 липня 2013 року. Цим законом підвищено розмір надбавки на догляд за дитиною-інвалідом під групи А з 50% до 100% прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку, що виплачується до державної соціальної допомоги батькам, які здійснюють догляд за дитиною-інвалідом. Для забезпечення реалізації цього закону, який прийнято знову ж таки на виконання соціальних ініціатив президента на 2013 рік, необхідно повідомити одержувачів виплати на дітей-інвалідів державної соціальної допомоги, а також соціальної пенсії на дітей-інвалідів про проведення, про дане підвищення. Нині на Тернопільщині проживає 50706 інвалідів. Про їхній соціальний захист і обслуговування звітував начальник управління організації надання соціальних послуг департаменту Павло Кланца. В структурі органів соціального захисту населення області функціонує 7 центрів соціальної реабілітації дітей-інвалідів. За перше півріччя 2013 року реабілітаційні послуги в зазначених установах отримало 168 дітей-інвалідів з обмеженими фізичними можливостями. І ці діти продовжують отримувати ці послуги. В першому півріччі 2013 року 12 інвалідів області отримали легкові автомобілі, з них 8 безкоштовно та на пільгових умовах, та 4 в якості гуманітарної допомоги від іноземних донорів. Всього на черзі перебуває 1393 інваліди. У Тернопільському прес-клубі відбулася прес-конференція, присвячена старту в області громадської кампанії «Я за Україну в Європі», яка покликана згуртувати наших громадян довкола євроінтеграції України і продемонструвати владі та країнам ЄС прагнення бути невід'ємною частиною об'єднаної Європи. Детальніше у сюжеті. Питання європейської інтеграції – не тема для міжпартійної боротьби. Нині це предмет національного інтересу. Кампанія покликана показати європейцям, що асоціація з ЄС – це не забаганка влади чи опозиції, а бажання громадян України. Захід передбачає збір підписів за укладення угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. У Тернополі встановлені інформаційні намети, в яких жителі міста зможуть долучити свої підписи на підтримку акції. З сьогоднішнього дня по 22 серпня, тому будь-хто з громадян, з тернополян, які підтримують ідею цієї кампанії, можуть підходити на театральний майдан і ставити свій підпис по підтримці підписання угоди між Україною і ЄС. Також буде намет, який буде постійно змінювати своє розташування. Основні місця, в яких будуть розташовуватися намети – це театральний майдан, майдан волі, майдан мистецтв. В центрі міста – це зупинка центр, зупинка кооперативний технікум і вулиця Сагайдачна в районі пам'ятника Івану Франку. Кампанія «Я за Україну у Європі» завершиться у листопаді 2013 року акцією у Вільнюсі, на якій українці передадуть керівництву Європейського Союзу підписи громадян на підтримку підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Є два варіанти збору підписів. Перший – молодь, більш у нас прогресивна, може віддати свій голос шляхом відвідування сторінки в Фейсбуці чи ВКонтакті. Ті, хто не має доступу до інтернету, чи люди, які не мають навиків роботи в соціальних мережах, можуть відвідувати наші інформаційні намети і поставити власноручно свій підпис на підтримку цієї ініціативи. 8 серпня – День офтальмолога. На Тернопільщині робота для цих лікарів збільшилася. Захворювання на зір помолодшили, особливо на катаракту і глаукому. Деталі у сюжеті. Точну причину лікарів встановити не можуть, але припущення є. Люди втрачають гостроту зору через низку факторів. Все-таки в зв'язку з інтенсивністю такого збільшення інтенсивності нашого життя, навантаженням, і комп'ютерні технології пішли, які дуже впливають на зір, і екологія також, і харчування людей. Все це, що негативно впливає на організм, а їх тих негативних чинників стало більше, то все і відповідно і відображається і на органі зору. Після 40 років потрібно раз у рік обстежуватись у офтальмолога, радять лікарі. Адже сьогодні збільшилася кількість захворювань сітківки зорового нерва. На першому місці по інвалідності це йдуть захворювання сітківки і зорового нерва, ускладнення діабету, гіпертонічної хвороби, загальних захворювань організму, центральні дегенерації сітківки, які зараз дуже багато і в молодому віці. Це може бути зв'язано із харчуванням, із сонячною активністю. А на другому місці знаходиться глаукома по інвалідності в нас в області. Потрібно пам'ятати про гігієну зору. Ось поради від фахівців. Очі потребують відпочинку. Попрацювали годинку, хвилин 10-15 перерив. Дати очі відпочивають, якщо дивляться вдаль, або закриті. Ну і також обов'язково не забувати, що їх потрібно обов'язково провіряти. Тобто робити профілактику. Так як машина хоче зробити профілактику, саме очі. І їм обов'язково потрібно до лікаря раз на рік, після 40 років, прийти до лікаря-офтальмолога, перевірити внутрішньоочний тиск, гостроту зору, поле зору. Лікар подивиться очне дно і тоді прекрасно. Тоді вже можна бути спокійним, що повинно бути все добре. А якщо, не дай Бог, щось буде гірше, то зразу на ранніх стадіях воно виявиться і можна зберегти зір тривалий час. Вони збирали кошти на вулицях, на ринку, серед підприємців. Два місяці ініціативна група людей працювала у вільний час для того, щоб допомогти дітям. Обладнання на майже 40 тисяч гривень подарували обласній дитячій лікарні. Об'єдналися, щоб зробити добру справу. Тернополяни і хмельничани, натхненні бажанням допомогти дітям, два місяці збирали кошти на купівлю обладнання для лікарень. Ми збирали різними методами, починаючи там від просто з корзинкою ходили по вулиці, робили різні концерти, робили фотовиставки. Різними методами і по ринку ходили, і по підприємцях. Наймолодша учасниця акції Власта, попри юний вік, сама зібрала 5 тисяч гривень. Збирала гроші на обладнання для дітей. Я просила у всіх людей, ми їхали туди, я збирала, всі люди давали гроші. Будь ласка, допоможіть на обладнання для дітей. Спільними зусиллями волонтери назбирали 104 тисячі гривень. 39 з них витратили на обладнання для обласної дитячої лікарні, решту – на порятунок життів у Хмельницькому шпиталі. В обласній лікарні техніці раді. Кажуть, обладнання мали, але давно не оновлювали у зв'язку з відсутністю коштів. Кардіомонітор – це апарат, який буде слідкувати за життєво важливими функціями організму і, зокрема, органами кровообігу. Це пульсоксиметр, який буде визначати насичення крові киснем, оскільки кисень є важливим елементом, який допомагає дитині справитися із недугами, і також центрифуга для лабораторії нашої. В обласній дитячій лікарні найнижча летальність зі всіх обласних лікарень України, зокрема і у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Це завдяки добрим фахівцям, яким допомагає обладнання. Воно значно покращить виходжування, лікування наших новонароджених діток. А особливо мені приємно, що є такі сьогодні небайдужі молоді люди, які зуміли це зорганізувати
І, звичайно, всі наші, в основному тернополяни, які і не тільки долучилися до цієї акції, до збору коштів. Добрі справи ініціативної групи не завершилися купівлею обладнання. Ми ходили в дитячі будинки, протягом цих 2 місяці зробили більше 15 свят. Це ми купляли і одяг діткам, і взуття, і різні там фрукти, овочі, там якісь подаруночки. Ну, тобто дуже багато роботи було зроблено. Оце як ми приклад того показуємо, що робити справи добре треба. Молодь уже спланувала наступний проект. Волонтери збиратимуть кошти для дітей, хворих на ДЦП. На театральному майдані Тернополя нині було гамірно. Майже 300 дітей гралися у рамках табору «Веселі канікули з Богом». Його організатори – священики архікатедрального собору, студенти Тернопільської вищої духовної семінарії. Упродовж 10 днів духівники спілкуються з дітьми, організовують для них різноманітні релігійно-пізнавальні заходи. Сьогодні це була гра, яка називається «Молитва». Зважаючи на таку погоду, сонячну і теплу, ми сьогодні організували їм ігри з водою. Сьогодні була гра, яка називалася «Молитва». Кожен з них мав наповнити посудину водою, яка символізувала їхня молитва. По дорозі вони зустрічали різних ангелів, добрих ангелів, поганих. Добрі ангели доставляли молитву безперешкодно до пункту призначення. Натомість погані ангели заважали їм, і вони були змушені виливати цю воду. Це така, знову ж таки, впродовж цих 10 днів ми розважали над певною тематикою. Наша тематика була «Мандрівка в країну щастя». І сьогоднішній день ми в особливий спосіб розважали над молитвою. Тому також і гра, і всі інші заходи, які ми їм організовуємо, призначені для того, аби підкреслити ще раз суть того, про що ми хочемо їм говорити. Виграла команда «Черепашки», а другим «Медузи». «Медузи» – перше місце. У Чорськівському районі через необережність у поводженні з вибухонебезпечним матеріалом, а саме внаслідок розбирання підозрілого металевого предмета, травмовано 2 громадян – 1996 та 1999 років народження. Під час прибирання в старому гаражі хлопці знайшли металеву коробку, яку намагалися розібрати за допомогою болгарки. Такі дії спричинили вибух із подальшим горінням, а винуватці отримали опіки 2-го та 3-го ступенів важкості та були госпіталізовані до реанімаційного відділення Чортківської районної клінічної лікарні. Зараз проводиться слідство правоохоронними органами. 2 маршрутки зіткнулися у Шумському районі. 10 людей госпіталізували. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю УМВС в області. 8 липня близько 9 години ранку поблизу села Кордишів Шумського району не розминулися 2 маршрутних мікроавтобуси. Один із них прямував до Кременця, інший їхав із села Матвіївці до Шумська. На час дорожньо-транспортної пригоди в обох маршрутках знаходилося більше 20 пасажирів. 10 людей з травмами різних ступенів важкості госпіталізовано. До лікарняного закладу потрапили і 2 кермувальників. В одного з них зламані 2 ноги. За попередніми даними, причиною ДТП міг бути виїзд на смугу зустрічного руху одного з маршрутних автобусів. За фактом події міліціонери проводять розслідування, встановлюють причину дорожньої пригоди. Також серед даних потерпілих було 2 дітей неповнолітніх, в яких травми незначні, забій різного роду забої та струс головного мозку. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група, встановлюються причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди. Попередня версія дорожньо-транспортної пригоди – це виїзд на смугу зустрічного руху. Ця інформація завершує наш випуск. У студії працювала Марія Котенко. Будьте уважні. На все добре.